Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Нашу Олену Каптюх, вона працює на місці влучання. Олено, вітаю. І передусім, що відомо про стан потерпілих? Так, Олю, дійсно дуже важкий ранок для Запоріжжя. Ворог знов чергове обстріляв нас попередньо кабами. Місцеві чули 3 вибухи. Зараз на цю хвилину відомо, що поранені 4 людини. Їм була надана допомога медична, і вони лікуються амбулаторно. Зараз ми у приватному секторі, це одна з локацій, де великі руйнування. Тут кілька десятків будинків пошкоджені або напівзруйновані. І прошу послухати людей, що вони розповідають, як їм вдалося пережити удар кабами. Все руйнування, бачите, все вибило, все мали. Ми спали, нас просто при вибусі знесло з ліжка, ми впали за ліжко, і на нас скло полетіло, і все. І просто під час ліквідації наслідків один з будинків, який обстріляли, спалахнув. Пожежа сталася під час ліквідації наслідків, і спалахнув дах. Люди, на щастя, встигли вискочити з будинку. Але послухайте, от жінка, вона просто спостерігала, як її будинок палає, горить разом із речами. Послухайте її емоції без коментарів. Хата вся, все, в 73 роки бомж, больний, негодний нікуди. Так на таблетках на них жила. Ой, Господи, за що ж це? Ми вже не бачимо диму, вірно, що вдалося загасити пожежу. Поки не відомо, чому сталося. Зараз вже на місці працюють комунальні служби, вони допомагають людям розгрібати завали. Тут зо 3 десятки будинків, де зараз тривають роботи, привезли вже будівельні матеріали, якими будуть закривати дахи, вікна. Крім того, тут вимкнули газ, вимкнули електрику для безпеки людей та оточуючих. Зараз чекаємо на всі ці служби, які будуть ремонтувати. Роботи тут дуже багато, бо дуже багато руйнувань. Отже, слідкуємо за ситуацією на місці. Олю, Наталю. Олена, дякую. Олена Кавчух про наслідки удару керованими авіабомбами по Запоріжжю. У місті багато руйнувань і 4 людей поранені.